нарису их дом. Я уберу эти две стены и нарисую счастье. Подарю брату кучу подарков, у него будет дом. И там не будет тех, кто меня предали. Я бежал за мечтою, в итоге остался ни с чем. Я верну всех тех, кого у меня забрали. Вирішив сам створювати тексти, писати сам, ну, ці такі репові пісні. В нього зараз на даний момент вже є 82 пісні. Дві пісні в нього «Крила» і «У вогні» він виступав, представив їх в літературному кафе у третій школі. Тому оці пісні і кліпи є на ці пісні, ми вже їх знаємо, їх чули. І потім у нього виник такий от задум створити якийсь свій альбом, щоб, ну, якусь свою творчість, ну, організуватися. Для мене це, от, як я вже говорив, це лінія між колишнім і теперішнім. І в колишньому треба залишити всі проблеми, всі переживання і переступити цю лінію і йти вперед.